Добрий день! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Комплексні заняття для військовослужбовців відбулись у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Миколаївський плавець встановив світовий рекорд. У повному боєкомплекті на смугу перешкод. У 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді відбулися комплексні заняття для військовослужбовців строкової та контрактної служби. Мета цього заняття – це підготувати особовий склад до підвищених навантажень, виховати у них готовність діяти як самостійно, так і в команді, не звертати уваги на зовнішні якісь чинники, на стрес, на задимлення, на нічний час, на ранковий час. Це потрібно, тому що це виховує силу, рішучість, впевненість у своїх силах, виховує почуття ліктя, тому що ти починаєш довіряти своєму сусіду, який разом з тобою робить те саме. Детальніше про це дивіться у наступному випуску новин. І до наступної теми. У зв'язку з відзначенням 230-ї річниці дня народження Миколаєва на деяких вулицях міста буде обмежений рух транспорту. З 13 по 16 вересня протягом дня буде обмежено рух на вулиці Адміральській від вулиці Лягіна до вулиці Московської, на вулиці на Інгульському узвозі від вулиці Набережної до вулиці Адміральської. 14 вересня перекриють рух на вулиці Адміральській від вулиці Інженерної до вулиці Соборної, а також на вулиці Соборній від проспекту Центрального до площі Суднобудівників. На площі Суднобудівників від вулиці Чкалова 12 до вулиці Соборної 13 в обох напрямах. У Миколаєві завершується підготовка до святкування 230-ї річниці, яка відбудеться 14 вересня. У місті відкрили декілька арт-об'єктів, а на Соборній площі, де відбуватиметься основне святкове дійство, встановлюють сцену. Денис Барашковський планує прийти на свято з родиною. Вважає, що Соборна площа цілком підходить для великого скупчення людей та проведення концертної програми. Для мене саме головне, те, що відбулося, я вважаю, це успіх, це площа і фонтани, які я дуже чекаю, і наша родина, ми вже були навіть на цій площі, нам, в принципі, сподобалося. Я вважаю, що площа є саме тим місцем, де можуть тисячі або навіть десятки тисяч людей спілкуватися, проводити час, приймати участь, слухати концертні програми та насичувати себе, свої родини позитивом. На Соборній встановили фудкорти, в зелених зонах поклали газон. На перетині вулиць Лягіна та Адміральська встановлюють сцену. Йде монтаж тоді одного екрана, один з трьох. Це перший, що закінчуємо. Ще які роботи попереду, чи ви тільки екраном займаєтесь? Екрани, звук, світло. Ну, ще будуть криші піднімати, там вішати світове обладнання, звукове обладнання будуть вішати на портали. І все. Неподалік від Соборної біля Палацу творчості учнів з'явився перший в Миколаєві 3D-малюнок Інгульського мосту до Дня міста. Його автор – художник-мураліст з Києва Володимир Пастушак. За спонсорські гроші зобразив об'ємний малюнок. Розведення мосту та судно, яке проходить під ним, витратив 10 літрів фарби. Я ще давно знав, що в Україні от єдине місто, де розводяться мости. І така гордість в Миколаєві, що от міст такий розводиться. Тому це не випадково вибрано саме Інгульський міст. Таке одне із визначних міст саме міста, тому вибрали саме його. Ну, кораблик вже вибрали червоний, тому що він дуже яскраво буде виглядати і приваблювати до себе увагу. Також не випадково названа була назва корабля Ніко-19, показати назву міста і рік, в якому створений малюнок. Роздивляється роботу миколаєвець Володимир Васюк. Безумовно, подобається все, що прикрашає наше місто. Воно має місце бути. І це здорово, що знайшлися люди, які висловили таку ініціативу, які підтримали художника, який це зробив. І якщо цих малюнків і таких речей, які будуть наше місто тільки прикрашати, буде більше, це буде набагато краще. Сподобався малюнок Ані Стасюк. Ми тут з чоловіком проходимо майже кожного дня із дитиною. Нам подобається ця картина, це щось новеньке в нашому місті.
На території скверу спортивний поблизу спорткомплексу «Вексу Надія» за ініціативи Агенції розвитку Миколаєва встановили арт-об'єкт «Ми 230 років разом». Автор проєкту – миколаєвець Роман Дорошенко. Висота літер – 3 метри. Там все заложено – і Миколаїв, і ми, і наша многонаціональність, наша яркість, тому що ми різні, але ми вместе. От дизайнер вложив цю ідею. Звісно, ну, ми – це Миколаїв. Начало перших букв, перші дві букви нашого слова нашего города. Так как у нас уже есть название Миколаев, ставить полностью Миколаев было бы, наверное, перегрузкой такой, да, перегрузом визуальным. А вот мы, всем, я думаю, будет понятно. И главное то, что мы зафиксировали, то, что 230 лет нашему замечательному городу. Перше святкування Дня міста у Миколаєві відкриється гала-парадом. Крім того, планується виступи творчих колективів міста, зіркові гості з України, Білорусі і Румунії, тематичні фотозони і виставки та піротехнічне шоу. Свято розпочнеться о 10:00. Велике відкриття, більш таки 500 танцорів приймуть участь у відкритті. І потім розпочнеться з того ж міста, розпочнеться гала-парад. Більш 3000 учасників гала-параду. Це і бізнес, це і департаменти, це і управління міста, це і пересічні містяни, це родини. Взагалі родини вперше у цьому році ми запропонували миколаївцям прийняти участь не під прапором якихось там фірм, управлінь чи якихось закладів, а як родини. Тому пойдуть люди зі своїми прізвищами на футболках, з флажками. Тому це буде такий великий гала-парад міста. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві відбувся 10-й ювілейний фуд-квест з циклу «Історичний Миколаїв». Студенти та школярі бігали вулицею Соборною, розшукуючи тематичні локації, на яких для учасників підготували спеціальні завдання. Зареєструвалося 7 команд, в кожній по 5 учасників. Це учні школи номер 35, студенти будівельного політехнічного коледжів та Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Їм потрібно буде вирушити на вулицю Соборну, розгадати завдання, пов'язані з цією вулицею, відшукати правильні локації, від координаторів отримати шматочки пазлів. Потім вони повертаються до бібліотеки, складають ці пазли, називають, що на ній зображено, і ми вже визначаємо переможців. Локацій 12, на кожній різні завдання та питання, пов'язані з цим місцем. Старт маршруту з площі Соборної. Ми стоїмо на локації, яка присвячена адміралу Грейгу, який на цьому місці раніше був розташований пам'ятник, який присвячувався йому, але, звичайно, у радянські часи було знищено. А зараз ми стараємося, щоб діти запам'ятали. І ось таку локацію ми намалювали, це якір, і чекаємо зараз на наших учасників квесту. Надавши правильну відповідь, команда отримує частину пазла та має зробити на цьому місці селфі. Все, готові? Локації розташували по всій Соборній. Учасникам місця до певного моменту невідомі. У мене завдання таке. У мене вірш Арава і слово там є «льви». І от команда повинна прийти в Каштановий сквер і відгадати це місце. Это парк Каштановый сквер. Хорошо. Получайте базу, скажите свою команду. Кінцева точка квесту перед поверненням до бібліотеки. Площа перед обласним палацем культури. У нас три команди прийшло. На зараз у нас три команди прийшло. Ми – завершальна локація. Ми знаходимося в кінці вулиці Соборної або в початку. Але вони стартують з Адміральської і вже до нас доходять. Ось. Завдання в нас – ребус. Треба по картинках з'ясувати, що це за місце. Тут три картинки. Перше – це історичне місце, потім афіша і колектив суднобудівельників народного танцю. Виконавши всі завдання, першими до бібліотеки дістались програмісти Миколаївського будівельного коледжу. Ми приймаємо цю участь вже не вперше. Минулий раз ми поставили рекорд 50 хвилин, у цей раз ми поставили рекорд 48 хвилин. Ну, для нас це було легко. Були деякі проблеми, більш всього заважали машини. Такі заходи, вони дають змогу дослідити історію міста і зрозуміти, де знаходиться той чи інший історичний об'єкт, про який я навіть і не знав до участі в цьому квесті.
Наскільки складний та що найважливіше при подоланні квесту, питаємося в учасників, які перетнули фінішну не першими. Це було складно, тому що я не дуже витривала, але ми впорались, ми добігли до кінця. Якщо буде редуція, не буде спритності, тоді ми не встигнемо займати перше місце. А якщо не буде редуції, ми просто загубимося по місту і все, і не добіжимо до кінця. Організовують цей захід робітники обласної бібліотеки для юнацтва. Після підбиття підсумків учасники отримають подарунки. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні, 13 вересня, 24-річний український плавець з Миколаєва, вихованець спортивного комплексу «Водолій» Богдан Гриненко завоював золоту медаль і встановив новий світовий рекорд на чемпіонаті світу з паралімпійського плавання в Лондоні. Спортсмен виступив на дистанції 100 метрів в категорії С7, повідомляє «Спорт-Арена». У фінальному запливі дистанцію в 100 метрів на спині в категорії С7 Богдан Гриненко проплив за 1 хвилину 8,92 секунди. Таким чином українець встановив новий світовий рекорд у своїй категорії. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. До наступної зустрічі.